Великоберезовицька територіальна громада наймолодша на Тернопільщині. Станом на 2020 рік тут проживало більше 23 тисяч людей. У короткий термін громада набула чималого досвіду, адже близько 2 років жили у відносно мирний час. А далі повномасштабне вторгнення, яке принесло нові виклики. Тільки на цей рік нас прийнято 12 програм на підтримку військових частин. І ми, відповідно, під цю програму передаємо субвенції на кожну військову частину, відповідно до їх запитів. Крім того, є програма підтримки територіальної оборони, на яку ми виділили 5 мільйонів в цьому році. І також по тій програмі фінансуємо ті придбання і передаємо актом на Збройні Сили. Окрім допомоги фронту, Великоберезовицька громада долучається до підтримки своїх жителів, які зараз воюють. Допомагають і сім'ям загиблих героїв, розповідає Андрій Галайко. Ми виплачуємо допомогу по заявах пораненим по 10 тисяч, іншим військовим, які служать, по 5 тисяч. Також в нас діє програма, де сім'ям загиблих ми щомісячно виплачуємо по 3 тисячі гривень. От, ну, будемо ще переглядати, бо попередні роки було 2 тисячі, цей рік по 3 тисячі, а на наступний рік також будемо переглядати. Наразі у громаді є 32 сім'ї, чиї рідні загинули на війні, і вони потребують допомоги як фінансової, так і психологічної. З сім'ями загиблих військовослужбовців ми працюємо і індивідуально, і проводимо групову роботу. Індивідуально фахівці соціальної роботи, психолог відвідують сім'ї, проводять бесіди, а також надається така гуманітарна благодійна допомога. З початком повномасштабної війни у громаді виникли і інші виклики. Про них нам розповіли самі жителі Великоберезовицької громади. Першочергово я би бажала, щоб в громаді була школа більша, тому що в нас дуже гарні педагоги, а школа маленька. Не знаю, як зараз, а раніше була разом з садочком. Першочергове вирішення потребує, власне, укриття, оскільки наші дітки бігають зі школи в укриття до садочку. А укриття, от яке будується, ще не добудувалося. Ми дуже надіємося на нього, що швидко вирішиться ця проблема. Я вам не можу сказати, бо я тут проживаю недавно, зовсім недавно. В нас навчається дуже багато дітей, військовослужбовців, і є дитина, яка втратила батька на цій війні. І цим дітям приділяється належна велика увага. Велика Березовиця – дуже велике селище. Садочок наш теж ніби не маленький, великий, але не вміщає наших діток, тому що дякувати Богу народжуваність є, дякувати Богу молоді сім'ї є. І от садочок на 160 місць не вміщає всіх діток. Ну, садик треба реконструкцію зробити, опалення в першу чергу, там котли дуже погані, на зиму нема чим працювати. Школа, тому що я працюю в школі, мале приміщення, багато дітей, дві зміни, дуже важко і все. Школа, школа і ще раз школа. Голова громади Андрій Галайко погоджується, школа є замалою для такої кількості дітей, а укриття є неналежним. Тому зараз вводять нове, велике, а головне – безпечне приміщення. Ми велику увагу приділяли безпековим питанням. Ми з нуля за свої кошти місцевого бюджету побудували укриття в гімназії села Петриків, в ліцею села Буцнів. На даний момент завершується будівництво з нуля укриття в ліцеї селища Велика Березовиця, а також розпочали будівництво укриття в садочку села Острів. Серед найважливіших і найважчих завдань, які постали перед громадою – завершення побудови школи у селищі Велика Березовиця. Тут 1300 дітей шкільного віку, але наразі навчаються вони в приміщенні колишнього дитячого садка. Заняття відбуваються у дві зміни. До війни розпочали будівництво, але потім в зв'язку
не завершили, і війна трошки не дала змоги добудовувати. Зараз ми шукаємо різні варіанти, можливо, якісь міжнародні фонди, можливо, кредитні кошти, щоб продовжити будівництво цієї школи. З такою проблемою, як замале приміщення, для великої кількості дітей шкільного віку стикнулася і Білецька територіальна громада. Голова Дмитро Малик поділився напрацюваннями і намірами. Розповів, що вони наразі розглядають кілька варіантів, щоб реалізувати свої плани. Напевно, ми будемо і за свої трошки кошти будувати, за продаж, наприклад, земельних ділянок, і заодно хочемо залучити інвестора. Андрій Галайко розповідає, що попри війну громада розвивається. Цьогоріч розпочалась реконструкція дитячого садка у селі Петриків, який не працював 20 років. Тривають роботи над добудовою школи у Великій Березовиці. Якщо усі плани реалізуються, то дітям не доведеться їздити із селища до найближчих навчальних закладів Тернопільської громади.